Із самого ранку ця бригада працює у режимі нон-стоп. У спецодязі, озброївшись дезінфікуючим розчином, обробляють під'їзди багатоповерхівок, аби завадити поширенню небезпечного вірусу. Працювати будемо мотооприскувателями і генераторами гарячого туману, обрабатывать лестничные клетки с 9 по 1 этаж. То есть будем двигаться к выходу. Сотрудники наши, естественно, имеют непосредственно все СИЗы, то есть средства индивидуальной защиты. Жителі всі проінформовані. 11 будинків та в кожному з них щонайменше 3 під'їзди. Обробляти доводиться скрізь, де могли торкатися люди, стіни, перила та ліфти. Робітники зізнаються, працювати в таких умовах непросто. В костюмі дуже жарко, так як він не пропускає ні бактерії, нічого такого, і в ньому жарко. Але заради людей готові потерпіти. Дуже подобалась мені робота. Людям добро робити. Ось такі санітарні заходи та речовини, які використовують для обробки житлових будинків, здоров'ю не зашкодять, запевняють працівники. А ось мешканці багатоповерхівок кажуть, будуть допомагати у дезінфекції під'їздів, аби зменшити ризик зараження. Будемо по всіх обробці там чи день продовжувати таку от поверхнесну обробочку, а далі будемо обробувати тими средствами, які у нас є. Якщо піде спад, то так і будемо продовжувати. Але якщо буде, звісно, розширятися, будемо знову задумуватися. Всі ОСББ міста мають змогу дезінфікувати власні під'їзди із залученням спеціалізованих компаній, тільки за бажаннями, власним коштом. Натомість, за ініціативи міського голови, об'єднання співвласників можуть безкоштовно отримувати дезінфікуючий розчин, котрий виробляє Запорізький титано-магнієвий комбінат. Сьогодні в дуже складному положенні оказався в тому числі і бюджет міста. Важливо розуміти, що ОСМД понимают эту ситуацию, что бюджет города, к сожалению, сегодня и сейчас не может активно их поддержать. Поэтому они, заботясь о собственной безопасности, объединяются и, естественно, за собственный счет в данный момент, это образцовый пример, проводят дезинфекцию своего жилого фонда. Мирослава Бондаренко, Ігор Бахіркін, ТВ5.